були підживлені мінеральними добрами на всіх запланованих площах. Вчасно було проведено захист сільгоспкультур від шкідників, хвороб і бур'янів. При департаменті агропромислового розвитку було створено гарячі лінії, на які можна було зателефонувати з питань, що виникають стосовно переміщення сільгосптехніки, визначення якості зерна та інших питань, які потребують вирішення на обласному рівні. За оперативними даними, станом на 15 грудня, аграріям Полтавщини намолочено основних сільгоспкультур. Зараз до цих культур від міністерства відносить зернові, соняшники, соя. Намолочено 6 мільйонів 955 тисяч тонн. Це на 700 тисяч тонн більше до минулого року. В тому числі 5,7 мільйона тонн зернових та зернобобових культур, що більше на 640 тисяч тонн. Середнє урожайне зернових та зернобобових культур склала 57,4 центнера з гектара, знову ж таки на 7 центнерів більше, ніж в минулому році. Загалом валовий збір основних культур в цьому році очікується в межах 7,1 мільйона тонн. По валовому збору основних сільгоспкультур область займає друге місце в Україні після Вінницької. Ну, традиційно ми змагаємося. І в Вінниці 7,7 мільйона тонн. Невеликий розбір, але все-таки на другому. І по валовому збору зернових також друге місце після Вінницької області. На сьогодні комплекс осінньо-польових робіт в області наближається до завершення, практично завершення збір сільськогосподарських культур. Проведено роботи по підготовці до посіву вже у 2022 році. Завершення збирання таких продовольчих культур, як гречка та проса. Гречки зібрано на площі 2,2 тисяч гектар і намолочено 2,4 тисяч тонн. Це на рівні минулого року, хоча потреба області 4 тисячі тонн. Зрозуміло, що ми потребуємо збільшення площ під цією культурою. В цьому плані хочу сказати, що в поточному році прийнято постанову Кабінету міністрів, якою передбачено субвенції, дотації на гектар посівної гречки. Постановою передбачена така дотація до 5 тисяч гектар. На жаль, в зв'язку з недостатнім фінансуванням, в цьому році Мінагрополітики виділило кошти на субсидіювання посіву гречки. 1,5 тисячі гривень на гектар. 21 господарство області отримає дотацію в загальній сумі 1,2 мільйона гривень.